Суть цієї війни, вона дуже проста. Війна за право жити. Нас прийшли знищити як українців. Безоглядно на політичні, релігійні, мовні і інші там сподівання, нас винищують. Це війна за право жити. Банально і просто. Війна показала, що ми не готові були до цієї війни. Навіть після 2014 року ми не готові були до таких антилюдських методів ведення цієї війни, масштабів. Війна показала, що ми не готувалися до війни. І ці банальні істини, які ще там тисячолітній сенс мають, що хочеш миру, готуйся до війни, вони показали, що ми дуже легковірні. Цього не має бути. І ми були слабими. Ми дозволили на себе напасти. Як тільки українці стануть настільки сильними, що на них нападати небезпечно, а це зараз коїться, тоді буде великий-великий період мирного, щасливого життя українців, українських діточок. Зараз це треба тільки витримати і зробити, пережити ці проблеми.